Тобто є нарікання з їх боку, що зарплата водіїв в галузі одна з найменших. А так як навантаження достатньо високе, то вони звертаються з проханням про підняття ставки, підняття розрахунків на заробітну плату. І я хотів запитати у вас, чи дійсно це відповідає дійсності з приводу найменшої заробітної плати в галузі, і чи розглядалося вже питання про її підняття? Дякую.